На нашу область фінансування складає 118 мільйонів 800 тисяч гривень, з яких наразі отримано 46,2 мільйона гривень або в відсотках 39%. Касові видатки коштів ДФРР станом на 5 липня поточного року складають 35 мільйонів гривень. Актами виконаних робіт закрито 15,2 мільйонів гривень коштів ДФРР або 50% від касових видатків по об'єктах. Реконструкція Полтавського обласного клінічного онкодиспансеру міста Полтава. Перше надходження коштів ДФРР згідно помісячного розподілу бюджетних асигнувань заплановано на серпень поточного року. Тому поки що змін по даному об'єкту немає. Аукціон відбувся 1 липня поточного року. Наразі триває період оскарження.